Програма «Величі особистості» на каналі «Рада». Вітаю. Сьогодні будемо говорити про українську письменницю з української діаспори, поетесу Наталю Лівицьку-Холодну. Про українську легенду будемо згадувати всі 20 хвилин з пані Іриною Фаріон, доктором філологічних наук. І декілька слів із біографії Наталі Лівицької-Холодної. Вона народилася 15 червня 1902 року на хуторі Гельмязівщина, Черкащині, після національно-визвольних змагань. Початку 20-го століття опиняється в еміграції, зокрема в Чехословаччині. Закінчує Празький Карловий університет, а згодом студіює філологію у Варшавському університеті. Загалом поезія Наталі Лівицької-Холодної за змістом і естетичною природою – це унікальне явище в світовій літературі. Це так званий віршований роман життя від ранньої юності до глибокої старості. 103 роки життя прожила. Прожила 100 років. Наталя Лівицька-Холодна у 2017 році. Ми маємо 115-літній ювілей від дня її народження і всього-навсього 12 років від її смерті. Як це? Як осягнути це? Яке ми маємо право підступитися до цієї фантастичної жінки, яку називали такою, що роздирає всі стереотипи абсолютно у всьому? Отже, Наталя Лівицька-Холодна. В якому середовищі вона виховувалася? В середовищі батька і мами, які були прихильниками української самостійницької ідеї. Батько був міністром в уряді УНР, міністром юстиції і міністром зовнішніх справ. Чи закордонних справ, як тоді називалося. Кажуть, що у їхньому помешканні в Києві весь час товклася ціла купа революціонерів. Серед тих революціонерів, у найпозитивнішому значенні слова, бо зараз слово «революціонер» починає набувати негативного значення, серед тих революціонерів був один і письменник, пані Наталю. Цей письменник був Володимир Винниченко. І ось він хотів щось творити в цей час, коли прийшов додому до Лівицьких. А маленька Наталочка плакала. Цей плач йому заважав. Він взяв подушку чи подушку, наголос, хоч правильний подушка, і шпурив цією подушкою у той бік, де плач лунав. Дитинка замовкла. Все прекрасно. Винниченко отримав всі можливості для зосередження. Сів щось писати. Випадково до приміщення зайшла мама Наталі і побачила, що дитина ледве дихає. Зняла подушку з Наталочки. Після цього Наталочка стала улюбленицею Винниченка. Він брав її на руки і співав арію Возного з Наталки Полтавки. Мабуть, вона вже більше не плакала. Слухайте, це описує цей епізод не один літературний критик, який вміє публіку зацікавити, а не нудити якимись своїми літературознавчими теоретизуваннями. І цей один із літературних критиків, Михайло Слабошпицький, який чи не найцікавіше написав про Наталю Лівицьку-Холодну, каже, але потім в житті був ще один письменник, який хотів носити Наталю на руках. Бо з Володимиром Винниченком потім не склалося. Так? І це був Євген Маланюк? Так, пані Наталі. Я здогадалася. Ви здогадалися абсолютно правильно. І це був Євген Маланюк. У його житті Наталя Лівицька-Холодна була жінкою фатальною, була жінкою вампіричною, жінкою вампом, жінкою, яка мучила усе його життя, жінкою, яка перетворила лютий у місяць смерти. Він закохався у цю фантастичну пані. Зустрівся він з нею на еміграції, коли УНР зазнала страшної поразки. Можемо собі тільки уявити, яка це була трагедія для українців, які змушені були покинути землю, яку вони любили над усе. Спочатку вони переїхали до Варшави, потім до Праги, а потім друга еміграція – це вже до Сполучених Штатів Америки. Вони познайомилися в Празі, коли Наталя студіювала романську філологію спочатку в Подібрадах, потім переїхала студіювати її до Варшави. І коли Наталя спілкувалася з якоюсь своєю товаришкою, на своєму чарівному волосі вона мала фантастичну квітку. Маленюк підійшов до цієї товаришки, щось їй сказав на вушко. На вушко було сказано, візьми цю квітку в неї, дай мені. Ця товаришка підійшла, зняла цю квітку і вручила Маланюкові. Маланюк вклонився перед Наталею. Наталя не зрозуміла цього епізоду, але це був початок їхнього шаленого кохання з його боку. Натомість вона, як згадує далі в інтерв'ю Буйчукові, відомому і письменнику, і літературознавцеві, вона сказала дуже просто, вона взагалі висловлювалася дуже лапідарно, дуже відкрито, дуже нестереотипно. Я була така дурна. Я не уявляла собі, що можна любити поета. Можна захоплюватися його творчістю, можна шанувати його творчість, але ж не закохуватися.
От, тобто я насправді любила його як поета, а він сприйняв мої почуття зовсім по-іншому. В той час Наталя була закохана в зовсім іншого чоловіка, Петра Холодного. Петро Холодний виховувався в тому самому націоцентричному середовищі, що й Наталя Лівицька. Його батько також був міністром уряду УНР, зокрема директорії міністром освіти, викладав у Київській політехніці. І коли в чоловіка Наталі Лівицької запитували, де він народився, то він відповідав, як де? В Київській політехніці. Батько був відомим хеміком і одночасно неймовірно художньо обдарований. І оцей дар малювати від батька повернувся до сина. І Наталя Лівицька холодна. Все ж таки вибрала холодного вона. На противагу до гарячого Маланюка. Вона до шаленого Маланюка. Вона обрала холодного, сказала про це Маланюкові у лютому. Маланюк сприйняв це так, як кожен чоловік, дуже неадекватно. Він чомусь вважав, що якщо він кохає, то його мають кохати. Але на цьому насправді їхні стосунки не припинилися. Він її називав українською Ахматовою. Так, він її називав українською Ахматовою, але українська Ахматова реально українська, тому що її прізвище Горенко, родом вона із Одеси, вона українка. І справді, пані Наталю, якщо читати Ахматову і читати Лівицьку Холодну, між ними будуть колосальні перегуки. Але спадщина Лівицької Холодної унікальна в тому, що вона неймовірно інтертекстуальна. Що таке інтертекстуальність? Це коли поетка насичує свої тексти уривками з текстів людей своєї епохи. Ви розумієте, як це класно? Тобто, наскільки це не егоїстична творчість, коли ти вмієш любити інших, коли ти приймаєш інших, коли ти говориш іншими. Вона була товаришкою Олени Теліги, дуже близької товаришки. Один із її текстів починається словами Олени Теліги «Не треба слів». Хай буде тільки діло. Так, у її текстах ми можемо прочитати уривки із Антонича, уривки із Юрія Липи, уривки із Євгена Маланюка. Тобто вона свої поезії наситила мегаперсонами її середовища. І коли напередодні її 103 років до неї в гості, до Канади, приїхав Михайло Слабошпицький, і вона дозволила поспілкуватися з собою, це 2005 рік, пані Наталі, то він згадує, що йому ставало страшно від того, коли вона називала ось ці імена, ніби читала історію української літератури. Дмитро Донцов, Юрій Шерех, Шевельов, Юрій Липа, Мосинс, Ольжич, Олена Теліга. Мені мурахи йдуть по тілу, коли я це все згадую. Вони всі жили не лише в її пам'яті, торкалися її крилами своєї долі. Вони всі застигли в її творчості. Це жінка, пані Наталю, яка здобулася на компліменти від двох чоловіків, які, в принципі, компліментів нікому не говорили. Компліментів... Вона була красивою? Я маю на увазі компліментів, про красу ми поговоримо зараз, я маю компліментів щодо її творчості, тому що її поезія – це шаленство. Ми зараз прочитаємо кілька її творів, це її просто поезія, шаленство. Її поезія – це інтимна лірика в основному. Це і інтимна лірика, це і патріотична лірика, це і релігійна лірика, це синтез трьох речей – інтиму, релігії і патріотизму. Но вона була новаторкою саме в інтимній абсолютно. Лірики. Це горюча суміш, але я спочатку назву тих двох чоловіків, які зробили її комплімент. Один з тих чоловіків казав, пані Наталю, ви робите сенсацію своїми віршами. Це казав геніальний, неперевершений, неосяжний, незбагненний Дмитро Донцов. Ми про нього зробили одну передачу, зробимо ще одну. Він створив літературно-науковий вісник. Маланюк привів її в літературно-науковий вісник Донцова. Літературно-науковий вісник Донцова – це 1922-1939 рік у Львові. Він тексти Лівицької Холодної живили цей літературно-науковий вісник. Донцов був людиною дуже непростого характеру. Він був волюнтаристом, і не випадково Лівицька Холодна, Липа і Маланюк потім створили свій орган. Ми, танк і видавництво «Варяг». Про це говорили, що начебто стався ідеологічний розкол. Ніякого розколу не було, просто молодь хотіла ще робити ще щось своє, і назавжди для них Донцов залишився ідеологічним
провідником. Тобто це були націоналісти за своїми переконаннями. Абсолютно неправильно називати їх празькою школою, як це кажуть літературознавці. Ну що це за визначення літературного процесу за місцем проживання? Це ж абсурдні речі. Це були вісниківці. А вісниківство – це філософія героїзму, це філософія індивідуалізму, це філософія націєцентризму, це філософія роздирання стереотипів, це філософія непереможної нації. Це все несла Львівська Холодна. Потім Наталі був ще один чоловік, який також відважив їй компліментів, зокрема її творчості, і сказав, що найкраща Львівська Холодна на старості. Що саме тоді так, саме тоді її фраза надзвичайно спресована, саме тоді її вірш сприймаєш і як прозу, і як вірш. Тобто її поезія відрізнялася від ранньої і від уже в віці? Так. На думку оцього другого чоловіка, Юрія Шереха-Шевельова, який аналізував її творчість, він, Бойчук, це найкращі аналізатори її творчості, якщо не брати до уваги Донцова. Ну, ми вже так багато про це говоримо, пані Наталі, що я думаю, хоч якийсь один вірш. Я також думала, можливо, якщо зачитати, я вже дещо знайшла. Будь ласка. Долі своєї не підкупиш, лиха свого не об'їдеш, ні. Тож збери себе, жінко, докупи. Вже ж лишились місяці, а може дні. Ще один вірш. Та кличуть очі ваші темні, і відповідь моя проста. Ось пристрасті лихі й таємні мені розтулюють уста. Весняним громом прогрими. Це в контексті травня, грози неминучі. Весняним громом прогрими. Пролийся зливою рясною. О гніве мій, о жалю мій. Лиш не пали мене жагою. Твоє ім'я – натхненний спів. А далі йде найважливіше. О Боже, я тобі молюся. Але любити ворогів – пробач мені, я не навчуся. Я твердо вірю, Боже мій, лише святий вогонь, ненависть, пірве з кайданів нарід мій і поведе його до слави. Уявляєте? Далі. Вона написала, як казав Михайло Слабошпицький, як так довго жити, так мало написати. Стібається з нею Михайло Слабошпицький. Угу. Тобто, одна із її найвідоміших збірок, перша збірка, називається «Вогонь і попіл». Ця збірка в 35-му році, вона, здається, вийшла, збірка «Вогонь і попіл», її називають еротичною прозою у віршах Лівецької і Холодної. Чого? Вона насправді складається із, як вона сама казала, не приховуючи цієї відвертості в долі жінки, це циклічність жінки. Так? Якою ж є ця циклічність жінки, особливо в її збірці «Вогонь і попіл»? Перша частина – це «Барвін зілля». Коли вона ніжна дівчинка, романтична, повна пересичена ілюзіями, захоплена, як метелик, першим коханням, все прекрасно. Так, це барвін зілля. Потім це барвін зілля абсолютно логічно перетікає зовсім в іншу фазу. Ця інша фаза називається червоне і чорне. Що означає червоне і чорне? Червоне – це любов, а чорне – це журба. Це зрозуміло. Червоне – це несамовита пристрасть. Ця несамовита пристрасть в Лівецької Холодної має вияв через одне дуже таке містке поняття – кров. Її поезія насичена кров'ю, її еротика також кривава, її еротика навіть вампірична. Її любов – це любов-секс, це любов-змагання, це любов-сила, це любов-захоплення, це любов-вивершення, це любов-трагедія. Це любов, біда. І про це вона пише на початку ХХ століття. Так, і про це вона пише на початку ХХ століття, розриваючи традицію наших ніжних любовних сентименталістів на зразок Вороного і Олеся, про яких ми з вами говорили. Вона має попередників з молодої музи на зразок Пачовського і Карманського, які навіть і порнографічні часом речі писали, але це не цікаво, вони це робили дуже невміло, бо вони чоловіки. І тут раптом жінка про це почала писати, абсолютно ні перед ким не комплексуючи, пані Наталю. І почала писати це тоді, коли, здавалося, всі мають писати ідейні вірші про те, як Україна не здобула своєї незалежності і самостійності. Вона відвоювала право почуття бути стрижним усього. Право любові. Вона показувала любов у різних кольорах і різних переливах. Вона показувала любов як чорну силу, як червону силу, як різнокольорову силу. Пані Наталю, вона показувала любов як квіти зла.
тому що вона була залюблена в французьку поезію. Вона перекладала Шарля Бодлера з його геніальною оцією збіркою «Квіти зла». Вона перекладала Верлена. Вона читала інших французьких поетів, тому що вона студіювала романську філологію. Звісно, що це на неї несамовито впливало. А тепер про любов кілька рядків не можу не звичайно. Цвіте тобою кожна ніч і кожен день тобою повний. О, як забути ніжність вічі, палкість руки, шал любовний. Але слова згубила я, чи ти сказав мені єдина. О, любий, знов твоє ім'я в моїй душі, немов перлина. О, міцні твої руки, міцні, бездонна глибінь очей, золоті, як весна наші дні, і палка самота ночей. До речі, говорять про те, що вона також проблема от самотності у творчості Наталії Холодної-Лівицької також цікаво, правда? Проблема самотності, проблема відчаю, проблема самогубства. Але ж вона була щасливою жінкою, вона любила свого холодного чоловіка. Проблема ненависті до того світу і до людей, я зараз це все зацитую. Вона 65 років прожила зі своїм холодним. Вона дуже його любила. Він не завжди був прототипом її творів. Паралельно вона листувалася, звичайно, з Маланюком. Маланюк не відпускав її усе своє життя. Маланюк, очевидно, щоб заглушити свої почуття, за рік після того, як вийшла заміж Лівицька за Холодного, одружився з якоюсь з чарівною панею, прожив з нею всього на всього рік і знову почав писати листи Холодні. Потім він одружився з чешкою паною Богомілою, також залишив її і поїхав в інший світ і далі листувався з Лівицькою. Вони востаннє, пані Наталю, зустрілися у 1967 році на ювілеї з нагоди убивства Олени Теліги, їхньої соратниці з літературно-наукового вісника. Він мовчав, він нічого не говорив. Зустрілися дві людини, побитих життям, змучених життям. Він помер у тому страшному місяці лютому, який він так страшно ненавидів. Лівицька Холодна їй казала, що я, в принципі, знаю, чому він помер в лютому. Я тоді його вбила в лютому своєю відмовою. Але це було в якомусь там 23-му році. А помер він в лютому 1968 року. Уявляєте? Я би хотіла оцю любов-битву, цю любов-смерть, оце любов-чорне, показати через її знаковий вірш у цій збірці. Червоний колір, чорний колір зради. А червоний – то любов. Очі в мене два свічада, і палка татарська кров. Отікай, стрункий юначе, стережись моїх очей, подивлюсь, припадком наче й не спатимеш ночей, поцілую, і доскону будеш прагнуть уст моїх, і затроїть кров червону, кров юначу, п'яний гріх. Звідки оце татарське? Та дуже просто, з крови її, можливо, звідси її бунт такий, звідси її вампіричність, звідси її степова сила, звідси її невговканість, дід її. Взяв в полон татарку, кримську татарку, привіз її на Черкащину, закохався в неї. Вона стала прабабусею Наталі Лівицькою. І Маланюк називав її дивом з розкосими очима, яка і змусила... І тепер до її зовнішності повернемося. Так, отим дивом з розкосими очима, яка змусила черешні цвісти йому всередині у час зовсім невесняний. Тобто він так описує своє кохання? Так, далі. Він описує своє кохання, він описує цю жагу. Не будемо проникати у їхнє інтимне життя. Було там щось, що не було, але мені здається, оця незреалізованість запалила шалено до творчості і Маланюка, і її, тому що вона наскрізний образ, вона і земна Мадонна, вона і Бранка, вона і Україна Повія, вона і Україна Вам, всюди вона холодна. Вона натомість любить свого чарівного холодного, того чарівного холодного, який малює картини, незважаючи на те, що вся його спадщина попередня загубилася під час війни, і він перестав малювати щось 10 років, потім він повернувся до малювання, він був відомим бойчукістом, і він ілюстрував її останню збірку, третю збірку, яка вийшла у 86-му році в Нью-Йорку. Він, тобто вони обоє Наталю... займалися улюбленою справою. Так. Вона писала, він також писав, але картини. Так, але пані Наталю не зовсім улюбленою ще й справою вона, тому що вона 17 років клеїла коробочки в Америці на якійсь там фабриці. 17 років вона складала, як кажуть, в Галичині подевочка. Так? І ось коли я повернула... А вірші, які вона писала, американці їх читали? Ну, вона я ж знаю. Писала українською мовою? Звісно, що вона писала українською мовою. Вибачте, вона ніколи не жила американською культурою. Вона знала кілька мов, але це не означало, що ці мови були життям. Ці тобто мови продавати, були... по суті, там свої книги, заробляти таким чином собі на життя, вона не могла.
Вони заробляли з продажу картин чоловіка. Холодного. Є у кількох церквах Америки, є його роботи виставлені і в церквах, і в інших установах. Але я би хотіла ще наголосити на одній темі. Оскільки Лівецька Холодна вийшла із петлюрівського середовища, то саме її батько Лівецький, після того, коли вбили Петлюру 25 травня 26-го року у Франції, він став очільником УНР в екзилі, а потім УНР в екзилі очолив її брат Холодний. Тобто вона була абсолютно вмонтована в політичне життя, пані Наталю, і її вірш, який називається «Сім куль», став знакомим, сім літер, став знаковим для цілого 20-го століття. Ну, ви не випадково, мабуть, і помилилися. Сім літер, сім куль. Так, сім куль було випущено в Петлюру цією потворою Швацбартом, як потім вже було з'ясовано агентом московським. Він не був засуджений, він був виправданий. І оцей вірш «Сім літер» – це насправді і Україна «Сім літер», і Петлюра «Сім літер». Петлюра був абсолютно вхожий у їхню родину. Тобто оцей синтез інтимного, патріотичного і релігійного в ній злився як в нікому. І коли Слабошпицький прийшов на цю зустріч до неї, пані Наталі, останніх 10 років вона провела в будинку для сеньорів, це так називається в Канаді, для людей поважного віку. І коли він їй сказав, що вона з України, сльози текли по її обличчі, і вона запитала, яка вона, Україна ця. І він розповідав їй, яка Україна, а вона плакала. Він розповідав і те, що з неї було дуже тяжко витягнути хоч якесь слово, бо вона вже, здається, все сказала. Все сказала через дуже тяжкий згусток полярних почуттів, любові і ненависті. І, напевно, один із її найтяжчих віршів треба прочитати. Це «Удари в обличчя тим, які не вміють оцінити те, що мають». Вірш називається «Інвектива». Освіти, підлости й брехні, насильства, підступу й сваволі, чи довго ще так мені блукати без пуття, без долі, чи довго вам іще служить, людці нікчемні, карли духа. Знаєте, яка класна метафора? Карли духа. Вже ліпше впасти на межі лицем в прийдешні завирюхи, а коли ні, то де ж оті слова, без страху і облуди, слова великі і прості, що б'ють в лице і палять груди. О, як знайти мені в цій метушні оте одне прекрасне слово, що стане у величі ясній і до сердець усім промовить. А далі йдуть приголомшливі метафори. І що шакалів і лисиць, вовків, гієн і чорних круків, самозакоханих самиць, самців метких і довгоруких, і суку, що скубла гарчить, і вірних їй батьків родини в одну благословенну мить оберне раптом у людину. Тобто, як вона шукала цю людину, яку було втрачено тут в Україні, там на імміграції, а найбільше було втрачено ту людину на другій еміграції в Америці, цій неймовірно чужій для неї країні, так само, як страшенно чужі для Маланюка. Ну, виходить, що Наталя Лівецька-Холодна, вона писала не лише про себе, вона писала про цілу епоху, і це, мов би, такі не лише вірші, це, мов би, листи, щоденники, особисті документи, і епоху вона розглядає на ландшафті своєї душі. І нам саме сьогодні, так, я вважаю, вдалося привідкрити біографія душі, відкрити так її душу через сьогоднішні вірші, які ми з вами читали протягом нашої всієї програми. Дякую вам за розмову. Дякую. Нагадаю глядачам, що це була моя співрозмовниця Ірина Фаріон, доктор філологічних наук. Я дякую, що ви були з нами. Залишайтеся на парламентському і далі. Слідкуйте за нашими наступними ефірами.